цьому номері таких немає. Ні-ні. Не такий. Ні-ні. Ізгадав він скадаш ми рабо, водорох і роземних мохісів язвах пірку не корем шихай, нехай я їх не майхун хай тхалби сісруєл, багол із мен корем ри, умай нігай шмай рабо, рах нам мар моє із бурах, і штаб із пори зрони з нами зрони сал, шмай кочо брігі, мено мін кол бірхо, сові шо рибу хозну хомоз дамі ран в'ял, мавім ри, умай, борхі асаду і не виру, буриха, тот не лінь мрономом йойцер, хойших, ой, все, що він говорить, га, койл. А майер, то він маси бирайшис. Ми ще не бачимо хурабом, рухом, міхомой, ховили мадойной, міхомой, хуни дарба, койдешной, росили, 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 широха душо, шипхи гілим, лишим хуагу, долар, сваз, гайом, йохат кілам, гоїди, вим лихівим рідним, рухом, вид, винемар, гояй лайни, Адайной цивоис шмой, кудойши сруайл, бурихату адайной, вуайл и сруайл. Это юдыши гимназиум. Ага. Ну, этот район назывался до войны Новый Свят. Найвельт.